Чернігівщина знаходиться під загрозою прямих воєнних дій, оскільки вона розташована у прикордонній зоні. З огляду на це, органи місцевої влади спільно з фахівцями управління ДСНС провели повну перевірку захисних споруд цивільного захисту. По області до експлуатації готові лише 7% об'єктів. Контролюючі органи виявили порушення утримання захисних споруд. Наразі всі вони усунені. До того ж, в області повністю забезпечена цілодобова готовність центрального оповіщення населення на випадок надзвичайної ситуації. На цьому наголосив директор департаменту цивільного захисту населення та оборонної роботи облдержадміністрації під час зборів керівного складу цивільного захисту області 2 лютого. На сьогодні ми маємо можливість шляхом надсилання смс-повідомлень або речових повідомлень оповіщати керівників області. Таких варіантів оповіщення на сьогодні у відповідального чергового понад 30. Тобто ми можемо окремо оповіщати керівництво області, керівників управлінь, керівників правоохоронних органів. В разі виникнення надзвичайної ситуації населення оповіщуватиметься через окремі місцеві телеканали та радіостанції, також через мережу інтернет. У 2017 році планують розширити діапазон каналів, через які можливо буде інформувати людей навіть у віддалених населених пунктах. Організації перехоплення мережі мовлення обласної студії радіомовлення і телебачення, встановлення блоків перехоплення радіостанції ФМ-діапазона у містах Новгород-Сіверський, Прилуки та Сосниця. Після проведення такої роботи практично до 100% населення буде охоплено і буде можливість доводити сигнали і попереджати про небезпеку. До того ж, у Чернігові в разі виникнення надзвичайної ситуації можна врятуватися у сховищах та у підвальних укриттях. З адресами їх розміщення можна ознайомитися на сайті Департаменту цивільного захисту та оборонної роботи.